Світ комп'ютерної гри «Останні з нас» довгий час вважався іконою серед гравців, а історія, яку розробники розповіли у середині минулої декади, була зворушливою, жорсткою та нетиповою для комп'ютерних ігор в цілому. Це був протест проти веселих ігор у стилі Маріо, проти класичного геймдизайну, проти легкості сьогодення. Гра була і є шедевром. Саме тому на «Останні з нас» робили величезну ставку як фанати, так і звичайні глядачі. Саме цей проект повинен був зруйнувати прокляття екранізації відеоігр. Творцями стала команда, відповідальна за шедевральний «Чорнобиль». Ніл Дракман, творець оригіналу, був виконавчим продюсером і у серіалі. Ну а на головній ролі були взяті зірки «Гри престолів» та багатьох інших культових серіалів. Та чи вийшло цьому серіалу стати справжнім шедевром? Чи вийшло зруйнувати прокляття екранізації? Чи все ж таки тут є оверхайп гарного серіалу? Дізнаємось з огляду. Поїхали! Всім привіт! З вами «Останні з Таносів». Серіал «Останні з нас» у першому сезоні має 9 серій та розповідає про події альтернативної історії нашої планети, в якій на початку цього століття людей на планеті атакував невідомий вірус та за пару днів буквально знищив весь Всесвіт. Події серіалу показують як початок інфекції, так і вже світ, в якому люди стали недомінуючим видом на нашій планеті. Лише істоти, які виживають. І так, по суті, це 2145-мільйонний проєкт у жанрі зомбі-апокаліпсису. Щоправда, зомбі тут це інфіковані люди, які просто змінилися, щоправда, по вигляду і сказати складно, а не вмерли як класичні голівудські зомбі. Щось по типу алкоголю та русні. Ну і головними героями історії стають старий мужик Джоель та дівчинка Еллі. Їхня ціль – це перетинання майже всього США з метою доставлення Еллі до людей, які повинні їй допомогти та врятувати. Якщо ж ви не грали у гру, а я впевнений, багато хто з вас не грав, то коротенько це суміш фільму «Дорога», серіалу та коміксів «Ходячі мерці» та представників кіно у жанрі «Road Movie». Головними тут є не інфіковані, не солдати або бандити, і навіть не головна ціль героїв. Головними стають відносини між персонажами Еллі та Джоеля, еволюція від зневаження до любові, становлення сімейних відносин батько і донька. Ну і протягом цих самих 9 серії ми і зможемо насолоджуватися цим ставленням героїв, цікавими діалогами, жартами та проблемами на шляху до своєї цілі. Також ми будемо зустрічати і багатьох персонажів, але як представник Road Movie, надовго з ними говорити ми не будемо. Це буде лише буквально зупинка на АЗС, а не відпочинок у готелі протягом пару тижнів. Головні ролі виконала Белла Рамсі, яка зіграла Беллу, та Педро Паскаль, який зіграв Джоеля. І у своєму огляді на першу серію я сказав досить грубу позицію щодо Белли Рамсі. І відзначив, що вона повинна відіграти роль прекрасно, щоб ніхто не помічав її специфічну зовнішність. Тоді я назвав її просто страшною. Так от, Белла Рамсі вже з другого епізоду почала відігравати Еллі саме так, якою вона і була у грі. Дикою, смішною, енергічною та життєлюбною. В останніх епізодах вона крала кожну сцену з собою, і за її акторською грою дійсно було цікаво дивитися. Я дуже радий, що помилявся, і дуже радий, що вона з вертухана двома ногами закрила мій брудний рот, який її образив. Я вмію визнавати свою провину та вибачатися за косяки, тож прошу вибачення у Белли. Ви відіграли неймовірно. І заслуговуєте Еммі, на мою думку, цього року. Тож, якщо для вас це є проблемою для того, щоб дивитися цей серіал, повірте, це не буде проблемою навіть вже з третього епізоду. Що ж до Джоеля, то тут вже не так гарно. Особисто мені вже на середині сезону здалося, що Паскаль не дуже підійшов на цю роль. Він грав добре, був смішним і чудово виглядав у драматичних моментах. Проте я не відчував від нього саме батьківських вайбів. Я не бачив в ньому наставника. В останній серії, в момент зустрічі з високим... другорядним
персонажем на стадіоні, я не хочу спойлерити, я помітив, що Паскаль – це більше Кент та дружбан для Елі, аніж батько. Це моє власне бачення і мої власні думки, тож я можу, звісно, помилятися. Проте, в той же час, я хочу відзначити, що останній діалог у серіалі виглядає саме так, як я його і пам'ятаю з гри, саме так, як він і повинен був бути. Може, Паскаль і подивився завершення гри, проте найважливіший діалог, який закінчується словами Елі – окей, був відіграний просто відмінно обома акторами. Додатково щодо акторів, я б хотів подякувати творцям за наявність у серіалі всіх акторів з оригінального касту тієї самої гри. Тут зіграли Ешлі Джонсон, Трой Бейкер, Джефрі Пірс та багато інших. Це величезна повага до цих людей, які влюбили свого часу фанатів у оригінальну гру своїм талантом. І я дуже радий такому ходу від HBO та Ніла Дракмана. Я дуже хочу, щоб ця практика поширювалась і на інші екранізації відеоігр. Серед другорядних героїв теж було все відмінно. Я був дуже радий бачити знову Анну Торф, Ніка Офермана та Мелані Лінські, яких я давно знаю по іншим серіалам. Особисто відзначу Ніка Офермана, серія якого мені сподобалась, напевно, найбільше у серіалі, бо вона була саме оригінальна та не мала майже нічого спільного з грою. У серії був відмінно показаний саме світ, в якому люди почали помирати, адаптуватися до нового життя та... жити. Та жити у нових реаліях та шукати новий сенс у складному житті. Ну, а Нік Офферман зіграв, як завжди, просто відмінно. Дуже сильно і запам'ятовувався глядачам більше як драматичний актор, а не комедійний мемний актор. І хоча серія сподобалась не всім через ЛГБТ-акценти, я ставлюся до цього нормально, тож отримав дуже приємні відчуття. Так, я скипав, проте у фіналі цього філерного епізоду я отримав справжні приємні відчуття. А таких філерних епізодів тут буде одразу декілька. І я бачив, що це не дуже сподобалось людям в ваших інтернетах. Особисто мені ж такі відростки сюжету завжди до вподоби, тому я не бачу тут жодного мінуса. Проте у серіалі, що там і казати, цих мінусів теж вистачає. Почну з головного. Серіал має дуже мало екшену. Якщо у грі екшена, битв та перестрілок було багато, і це було зрозуміло, бо гравці купляють ігри саме за геймплей, а не драму, то в серіалі було прийнято рішення вирізати його повністю. І це стало занадто радикальним шляхом, як на мене. Навіть фінальний епізод, де можна було показати підйом Паскаля на 6-й поверх лікарні одним красивим планом із-за спини, плеча, я не знаю, просто зняти одним красивим планом, і хоча це було неймовірно складно, вирішили зробити у стилістиці вестернів минулого століття через такий дивакувати слоумо та комбінування кадрів, що дало не динаміку кадру, а саме драматичність цих подій. Ну і хочу подякувати всім людям, які допомагають проєкту Thanos X. Ви можете побачити їх тут. Особлива подяка – це танкеру XYZ, Звероїду та Павлу М. А також додаткова особиста подяка Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї. Дякую вам величезне за вашу допомогу. Ось тут є QR-код на Patreon і десь там буде ще QR-код або посилання на монобаночку. Це для оренди квартири. Дякую вам величезне. Ну, а серед епізодів, які варто було все ж таки відзначити, це битва з андеграундними клікерами та їх ватажком Товстячком. Ну, і битву з клікерами у музеї. Вони, як на мене, відзняти дуже-дуже добре. Все, більше ви нічого не отримаєте та не побачите. Тож, якщо ви хочете глянути саме екшен, то краще знову пройдіть оригінальну гру або ремейк. Моя особиста думка, що творцям не треба було так радикально зменшувати наявність екшену або робити його таким слабеньким. Можна було зробити в кожному епізоді якусь заворожку, якусь складну з технічного точку зору битву, яка б запам'ятовувалась і відзначалась у таких оглядах, як цей. Ну і тим самим привертати увагу не тільки шанувальникам драми, серіалу Чорнобиля або просто зівакам, які люблять акторів, а й фанатам більше динамічного вирішення всіх спорів. І тут є проблема в тому, що саме в трейлерах було показане майже всі екшен-моменти, тож люди могли подумати, що у серіалі реально багато екшену.
І це вже був обман, що мені не сподобалось. Також мінусом для мене став саме вибір творців у покадровій екранізації гри з деяким вкраплянням авторського бачення та доповнення, аніж створенням чогось власного та унікального. Це лише моя особиста проблема, проте я проходив гру декілька раз і останнє зовсім нещодавно. Через знання сюжету оригіналу я майже не був здивований під час перегляду. Саме тому, до речі, мені і сподобалась серія з Ніком Оферманом, бо цього не було у грі. Також мені сподобалась перша серія, де нам показали становлення нового світу і перший день інфекції. Більше розкрили доньку Джоеля, оригінальну доньку, та показали їх відносини. До речі, цікавий момент, ось в їх відносини батька та доньки я вірив повністю. І ось саме цього мені і не вистачило. Багатого розширення всесвіту, показ нових персонажів та історій, а не покадрову екранізацію та дублювання сценарію гри. Але для людей, які не грали, це зовсім не буде проблемою. Вони отримують задоволення від цієї не геніальної, проте дуже зворушливої та простої історії пригод старого мужика та дівчини впродовж 9 серій. Ну а що ж до технічного виконання, то прикопатися тут і неможливо. Серіал виглядає як дорогий фільм з гарною режисурою, монтажем та операторською роботою. На мою особисту думку, це слабший перформанс творців за Чорнобиль, бо там свого часу я був шокований від якості картини та наповнення, а цього разу просто сказав собі «дуже добре». Але все одно можна побачити бюджет у кожному костюмі, декорації та атрибутах. Гроші не були вкрадені та бюджет не був завищений, це точно. Ну і тепер вперше проведемо експрес-огляд за оцінкою нескінченності. Камінь часу. У серіалі є філерні епізоди, проте мені вони сподобались. Ну а затягнутость серіалу я не побачив. Він покроково повторив гру і творці навіть вирізали багато моментів та подій з оригінального проєкту. Камінь простору. Світ гри передано відмінно. Від занепалих будівель до засніжених лісів. Відмінна робота. Камінь розуму. Діалоги у фільмі майже повністю повторюють оригінальну гру. Вони не є геніальними, але приємними для вуха та не застарілі для сучасного глядача. Що ж до сюжету, то мені він подобався у 2014-му, подобається і зараз. Камінь реальності. Так, серіал повністю переносить нас у світ «Останні з нас». Дуже радий, що творцям вийшло показати цей світ таким, який захоплює та створює магію кіно. Тож, так. Камінь сили. Як я вже і зазначав, у серіалі є ефектні битви, проте їх занадто мало і деякі з них виконані, ну, дуже слабко, як для рівня такого серіалу. Тож ні. Камінь душі. Особисто для мене тут не було душі. Було багато поваги, проте саме душу я помічав лише у доповненнях або філерних серіях. Мені здалося, що розробники хотіли створити багато нового та цікавого, проте боялися, що це буде погано прийнято геймерами та фанатами оригінальної гри. Саме тому цей страх і не дав зробити щось унікальне. За повагу до оригіналу поважаю. Проте камінь не можу дати. Не здивуюся, що багато людей будуть не згодні з цією тезою, і я побачу багато коментарів. Проте, це моя позиція. Що ж до рекомендацій, то дуже раджу фільми «Дорога», «Тихе місце», де є схожий вайб, та пройти оригінальну та другу частину гри «The Last of Us». «Ми всі мертві» на Нетфліксі 28 днів по тому, та його цикл 28 тижнів по тому, а також дуже раджу прочитати книгу «Я – легенда». Саме книгу, а не куций фільм, який не передав жодної ідеї цього прекрасного твору. І чи заслуговує цей серіал всіх оцінок, які зараз є в інтернеті? На мою думку, ні. Це не шедевр, це неймовірно якісна робота, проте це не шедевр. Проте я геймер, моє ставлення трохи неправильне і необ'єктивне, бо я грав у цю гру, я знав сюжет. А близько 90% глядачів цього серіалу не грали в гру. І цей серіал створювався саме для них, я впевнений. Для фанатів вже було багато відсилань, появи оригінальних акторів та доповнень до розвитку Всесвіту, що теж є прекрасним шляхом прояву поваги. Тому моя оцінка – це дуже добре, але я розумію людей, які кажуть, що це ідеально. Я і сам казав ідеально на оригінальну гру після першого проходження. Тож, як казала Еллі... Дякую за вашу увагу. Не забувайте про коментарі та лайки. З вами був Танос. Останні з нас знайте.